22-річний Артур розповідає, півроку тому знайшов роботу фасувальника на складі за оголошенням, де роботодавець зазначав робочий день з 9 до 18 офіційне працевлаштування. Та насправді робота була неофіційна і не тільки фасувальника, а й вантажника з пів восьмої ранку до пів одинадцятої ночі з одним вихідним в тиждень, відпустка за власний рахунок. Це не робота, це рабство і каторга. Робота без обіду, так за півгодини швиденько чаю випити з бутербродом і знов до роботи. Вантажити ящики, а вони досить важкі були. За його словами, за 4 місяці такої роботи надірвався. Заробив грижу, робили операцію. Лікарняного в мене не прийняли, грошей ніяких на операцію і лікування не дали. Хотів звернутися до суду, адвокат сказав, неможливо буде підтвердити, що я там взагалі працюю. Перукарка Світлана свою історію про звільнення з останнього місця роботи розповідає телефоном. Жінка тепер за кордоном. Вона працювала в перукарні в центрі міста неофіційно. Власник закладу каже, не сплачував податків за своїх 8 майстрів, зборів до пенсійного фонду не було й відрахувань на армію. Працювала я в перукарні. Там у нас не було взагалі обідньої перерви. І в якийсь день я вже не витримала і пішла на обід. В цей час прийшов директор, побачив це все. Поки я прийшла, він каже, на якому основанні ти йшла? Я сказала, що я вже хочу їсти, врешті-решт, якась має бути в людини перерва, хоч півгодини. А він говорить, все, ти звільнена, збирай речі. Ні Артур, ні Світлана не зверталися до управління Держпраці зі скаргами. Начальник відділу з питань експертизи умов праці Юрій Вдовін розповідає, від 24 лютого інспектори управління Держпраці не могли перевіряти підприємства і установи на додержання трудового законодавства та мораторій зняли. Даємо приписи, які передбачають терміни усунення порушень. І тільки після того, як роботодавець не дослуховується, застосовується фінансова санкція відповідно до 509 постанови Кабінету міністрів. Там досить вагома санкція – 65 тисяч гривень за одного неоформленого працівника. Інспектор каже, від початку повномасштабного нападу російських військ на Україну і дотепер навідалися до понад 1000 роботодавців та понад 3000 найманих працівників. Провели інформаційно-роз'яснювальну роботу, а зараз триває кампанія з детінізації бізнесу «Виходь на світло». Основний меседж – це донесення до категорії роботодавців і працівників найманих про соціальну значущість і необхідність працювати саме за умовах трудового договору офіційно оформленого. Значна частина працівників, які або тільки планують оформити трудові відносини, або роботодавці ще дивляться, думають. Крім зняття мораторію на перевірки, в законодавстві є інші зміни, які стосуються особливостей у воєнний час, каже начальник відділу організаційно-аналітичного забезпечення Віталій Роздорожний. Всі чули про резонансну норму щодо незбереження заробітної плати тепер за основним місцем роботи щодо мобілізованих працівників. Саме цим нормативним актом внесені відповідні зміни. Тобто посада і місце роботи за працівником, який мобілізований на час воєнного стану, зберігається, в той час середня заробітна плата за основним місцем роботи не зберігається. За його словами, тепер підставою для перевірки можуть бути, крім заяви скаржника чи вказівки з урядових організацій, звернення профспілок та військових адміністрацій. Віталій Роздорожний каже, всі внесені до закону зміни діятимуть до завершення воєнного стану. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.